Проблема із працевлаштуванням в Україні стримує багатьох українців, які виїхали за кордон через війну, від повернення додому. Адже в країнах Європи роботи для українських біженців вистачає. Ну, щоправда, 47% від усіх наших співгромадян, які працевлаштувалися в Польщі, Німеччині, Чехії чи інших, деінде влаштувалися на посади значно нижчого рівня, ніж мали в Україні. Найбільше вакансій за кордоном у галузях громадського харчування, в готельній справі, потрібні покоївки, прибиральники. Також затребовані фахівці з краси, працівників агрогалузь і на виробництво. Ну, а як стимулювати українців до повернення, що впливатиме на такі рішення, і як такий відтік відіб'ється на економіці нашої держави, що і без того потерпає, детальніше про це поговоримо з Олександром Шульгою, соціологом, керівником центру ІКАР. Пане Олександре, вітаю вас. Добрий день. Пане Олександре, за різними даними, через війну з України виїхали від 3 до 5 мільйонів українців, і скільки повернеться, на вашу думку? Ну, давайте зразу скажемо, що 3-5 мільйонів – це доволі умовна цифра. Ми не знаємо, скільки Росія вивезла людей, скільки туди добровільно поїхало, тому що Росія не надає реальних даних. І це теж треба нам з вами брати до уваги. Щодо того, хто виїхав і хто повернеться, треба знову ж таки уточнити, а хто виїхав. Виїхали в першу чергу жінки, ну тому що чоловікам заборонено виїжджати призовного віку. Виїхали з дітьми. Відповідно, коли ми говоримо там про 3-5 мільйонів навіть, то там половина з них, згідно досліджень, які проводили українські компанії, це діти. Тобто вони не є самостійними суб'єктами. Все ж таки вирішують їхні матері, там родичі, які з ними виїхали. Відповідно, щодо опитувань, знову ж таки проведеними серед цих людей, 3/4 говорять про те, що вони хотіли б або одразу вернутися, або ну, там, трошки згодом. Там лише 1/4 говорить про те, що ну, не хочуть повертатися, і це більш молоді люди. От. А от щодо умов, які б спонукали людей повернутися, ну це окреме велике питання. Ну, а скажіть, будь ласка, пане Олександре, сценарій, за яким, оскільки виїжджають діти, як ви слушно сказали, а за яким ці діти можуть, особливо віку такого, коли вже закінчують школу і думають про вступ до вузів, ці діти, в принципі, потенційно здатні вступити десь там, такі сценарії ймовірні, і далі вже будувати своє життя, кар'єру у зв'язку з тими країнами, а не з Україною. Це абсолютно реально, навіть серед опитаних біженців якраз там, здається, 40% відповіли, що самі готові повернутися, а їх діти нехай навчаються, ну вже студентського віку, хай навчаються за кордоном. Однак тут я більше увагу звертав навіть не на от молодь, яка тільки-тільки вступає у вузи, а на те, хто виїхав з висококласних фахівців або тих, які подають надії. Це було і до війни, і до 13-го року, і до повномасштабного вторгнення. Європейські країни, вони зацікавлені в висококласних фахівцях. І відповідно, молоді фахові спеціалісти в своїй галузі, вони їм потрібні. І вони цим хендхантингом займалися і до. Відповідно, тут ще питання не просто кількісно, хто повернеться в Україну, хоча це також дуже важливо, але й якісно. Тобто, що оця витік мізків, да, там навіть не буде витік мізків, це буде просто залишення мізків у більш сприятливих умовах. Це також важливо. На що може розраховувати Україна? Чи потрібна нам якась державна програма з повернення? Чи нам треба, можливо, просто приваблювати мізки з інших країн, якщо наші виїхали? Ну, на жаль, отаких у нас ресурсів немає. Ну, по-перше, що нам потрібно? Це, звісно ж, закінчення війни. Тому що, ну, зрозуміло, що ті люди, які виїхали, вивезли дітей, це жінки, в першу чергу, вони
виїхали саме через намагання захистити їх від війни. Відповідно, це закінчення війни і якісь гарантії більш-менш не Будапештський меморандум, що вона не повториться. По-друге, це питання, де закінчиться війна. Ми з вами сподіваємося, і це наша політика, нашої влади, що наших збройних сил, що ми окупантів витіснимо на кордони 91-го року. Однак в будь-якому випадку, якщо людина є там з заходу України чи там сходу, точніше з півдня чи сходу, і воно яким чином буде окуповано, то звісно, що воно туди повернутися не може. Третє, це відповідно, вже третя важлива, це наскільки швидко будуть відбудовуватися їхні населені пункти, якщо вони були зруйновані під час війни. Це важливо. А далі вже йдуть відповідно програми українські, програми закордонні інвестиції, і дуже важливий ще один фактор – це робота України з європейськими країнами, в першу чергу, куди виїхали українці. Тобто це з ними така дипломатична робота, щоб вони не намагалися їх там якимось чином утримувати. Хоча я не думаю, що з цим будуть проблеми. І ще одна велика не проблема, а те, що могло стимулювати, це лібералізація, реальна лібералізація ринку праці для наших людей, щоб вони не хапалися за ці посвідки, от я зараз поїду, і все в мене згорить, я не зможу знову там в разі чого поїхати до Європи. Оце дуже важливо, реально відкритись ринку праці. Тобто людина повертається до України, але вона знає, що будь-якому в разі чого вона може поїхати до Європи. Я з задоволенням пристаю на вашу тезу про роботу з нашими партнерами з інших країн, але так само підтверджую, що, скоріше за все, після того, як в Україні таки настане мир, на умовах, звісно, України, європейські партнери просто припинять прийоми і виплату допомоги, що поверне певну частину. Скажіть, будь ласка, таке філософське питання, якщо зможете. Чи вважаєте ви, що повернення доволі великої кількості українців, наприклад, з країн Європи, справить на Україну, на життя в Україні якийсь прогресивний вплив? Це без сумніву, в першу чергу, тому що йдеться саме про молоде покоління, про дітей, про підлітків. У нас і без того була дуже погана демографічна ситуація, і в масштабах там середньострокової перспективи у нас були такі собі прогнози. А зараз, після війни, навіть не зараз, війна ще триває, ми навіть не можемо на цей момент вже перспективи це ще погіршилися. А по кінцю війни і відповідно умовах для повернення, ми вже далі будемо перераховувати, які в нас перспективні, які в нас будуть не те, що демографічні ями, а демографічні прірви. Тому це не те, що необхідно, чи це не філософське питання, це питання виживання України і збереження її в якихось пропорціях населення, щоб не було так, як в Сибіру, да, там щільність населення там один на багато-багато кілометрів. Не, абсолютно точно, як в Сибіру, нам точно не потрібно. Максимально прагматично. Житло, робота, фінансова допомога, можливо, на перших етапах. Що ще потрібно, аби людина повернулася радо, окрім патріотизму, так? І чи зможе Україна забезпечити європейський рівень підтримки, скажімо, для своїх громадян? Ви знаєте, по-перше, це безпека, по-перше, це прогнозованість. Ніхто не може зараз прогнозувати, ніхто не може сказати, що буде завтра. І, відповідно, навіть ніхто не будує планів, як повертатися. Так? Тобто всі чекають якоїсь стабілізації і якихось гарантій. Поки цього немає, про все інше говорити дарма. Що стосується патріотизму, я думаю, тут ще... Давайте будемо відверті. Ті люди, які поїхали, і будь-який з нас може там перепитати у своїх знайомих, а я думаю, що в більшості, абсолютно більшості з нас є ті, хто поїхав, чи то знайомі, чи то близькі, вони не, умовно кажучи, не...
не жирують і не на якихось там великих допомогах живуть. Тому всі умови для їх повернення, тим більше ви самі сказали на початку сюжету, що це якраз люди, які звикли до певного рівня життя, до певного рівня мають певний рівень кваліфікації, і це точно не рівень кваліфікації там прибиральника, хостеса в готелі, при всій повазі до цих професій. Відповідно, бажання повернутися і бажання повернути свій рівень життя, він, звісно ж, є. Все впирається в безпеку. Пане Олександре, вам дуже дякую за коротку, але змістовну розмову. Це Олександр Шульга, соціолог, керівник центру ІКАР, був у нас на зв'язку. Дякую і за можливості. Хай буде добрий день у вас. Дякую. Дякую навзаєм. На все добре.